Вітаю, в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. 20,48% – активність виборців на Хмельниччині станом на 12 годину. Такі дані оприлюднені на офіційному сайті Центральної виборчої комісії. Найактивніше виявлення у 191-му виборчому округу із центром у Старокостянтинові. Там проголосувало 24,68% виборців. Найменше – у 187-му окрузі із центром у Хмельницькому. Там проголосувало 18,32%. Нагадаю, сьогодні на Хмельниччині голосує понад 1 мільйон виборців на 1536 дільницях на 7 округах із центрами у Хмельницькому, Красилові, Шепетівці, Старокостянтинові, Дунаєвцях та Кам'янець-Подільському. За словами голови обласного осередку Всеукраїнської громадської організації Комітет виборців України Юрія Ануфрієва, всі дільниці на Хмельниччині відкрилися вчасно. Суттєвих порушень, які можуть вплинути на виборчий процес, не зафіксовано. Про це каже прес-секретар головного управління Нацполіції області Інна Глега. На виборчій дільниці номер 681-305 у селі Корначівка Ярмолинецького району жінці видали бюлетень без паспорта. Виборчиня проголосувала, кинула бюлетень у скриньку та пішла додому. А у райцентрі Білогір'я бюлетені в руках на виборчу дільницю принесли члени місцевої комісії. Про це розповідає Андрій Попик, координатор спостереження громадської мережі «Опора» за виборами у Хмельницькій області. За його словами, бюлетні на дільницю номер 680-003 у Білогір'ї члени комісії принесли у руках. Як пояснили члени ДВК, спостерігачеві опори, бюлетні зберігалися у сейфі у садочку, що розташований щонайменше за 500 метрів від виборчої дільниці. Тож перед ранковим засіданням члени комісії забрали їх із сейфу і принесли на дільницю. На дільниці 68-003 в СМТ Білогір'я бюлетені зберігались в сейфі. Не на дільниці, а в іншому приміщенні, тому що на дільниці ніби не було умов для цього. І, власне, члени комісії з цими бюлетенями вже прийшли до початку ранкового засідання, вони їх принесли на руках з іншої будівлі. Тобто, за законом, сейф має вскриватись лише на ранковому засіданні, тобто в присутності спостерігачів, членів комісії, за відповідною процедурою оглядатись автомобування. Були деякі затримки, наприклад, в селі Літки Дережнянського району дільниця відкрилась десь не в 8, а в 8.15, тому що трошки затягнувся процес опломбування скриньок, але, в принципі, це не є якимось таким порушенням, яке впливає на результат виборів. На деяких дільницях спостерігається менша кількість скриньок, ніж того вимагає закон, тому що закон вимагає певну кількість скриньок на малих, середніх і великих дільницях, але члени комісії для оптимізації своєї роботи ставлять менше, для того, щоб потім ввечері проходити менше бюрократичних ось цих процедур по оформленню, тому що кожна скринька висипається і рахується окремо. 7 матерів Чорноострівського державного закладу «Хмельницький обласний соціальний центр матері і дитини» у Хмельницькому районі сьогодні не голосують. Чому, з'ясовувала наша кореспондентка Світлана Порубок. У Чорноострівському державному закладі «Хмельницький обласний соціальний центр матері і дитини» в Хмельницькому районі перебувають самотні жінки на останніх місяцях вагітності та матері з новонародженими дітьми з різних районів Хмельницької області, котрі не мають домівки. Тетяна, яка народила місяць тому, про причини свого перебування в цьому закладі говорити не хоче. Вона з райцентру на півдні Хмельниччини. Жінка каже, на вибори йти не збиралася. Ні, я на ці вибори не хочу. Воно мені не треба. Нічого там не зміниться. Ця матір з двомісячною дочкою на руках каже, у парламентських виборах участі не бере. Я ще про це не думала, про вибори, бо тільки цього року виповнилось 18, то я ще не знаю. На вибори ще не ходила. Я думаю, що від одного голосу нічого не зміниться, але в дальнішому планую на вибори піти. Олена, дочці якої виповнилося 7 місяців, перебуває в центрі з останніх місяців вагітності. Не було ще можливості. Була дитина маленька, не було з ким лишити. Мені недавно випалось 18, а в дальнішому думаю, що так. 20-річна Крістіна, яка перебуває в центрі з березня, каже, на президентські вибори ходила голосувати. На вибори десь на 6-7 місці ходила. Ну, це не так дуже тяжко у таких місяцях ходити. На парламентські вибори Крістіна голосувати не йде. Менш ніж місяць тому вона народила сина. Та ще з маленькою дитиною дуже далеко їхати. Одна із 4 адміністраторок центру Наталія Белінська каже, усім матерям, аби взяти участь в голосуванні, треба було б брати відкріплення за місцем прописки.
Щоб їм проголосувати, їм потрібно було би або у своєму окрузі взяти відкріплення, або поїхати туди. А так як вони у нас з малесенькими дітьми, їм треба добиратися з Чорного острова до міста, з міста ще до свого населеного пункту. Малесенька дитина, не всі, в принципі, на грудному вигодовані. На попередніх президентських виборах у нас були такі жінки, у яких вже старші були дітки, які вже вибули від нас, і було ближче їздити, вони їздили. Деякі їздили і голосували. А зараз якраз всі з новонародженими дітками просто немає такої реальної можливості. Матері з центру мали б голосувати на цій дільниці за номером 68-11-31 в Чорному острові. Членкиня комісії Тетяна Коцюк каже, матерям з новонародженими дітьми та жінкам на останніх місяцях вагітності мали б спростити схему отримання відкріпних документів. Я думаю, що заскладна, якщо матері з маленькими дітками, і це ж з дитиною, тут вони не мають права залишати дитину, а добираються вони навіть в іншій області. Звичайно, заскладно. Загалом же на цій дільниці 188 округу, каже голова комісії Алла Фурман, 653 виборці. Зранку активність нас маленька. Я думаю, що це пов'язано з тим, що селище живе своїм життям і дуже багато людей ходить до церкви, займається своїми справами, так що ми очікуємо найбільше виборців десь близько першої години, другої і так ближче до вечора. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини. Під час голосування потрібно мати при собі обов'язково паспорт або військовий квиток. Про це повідомив заступник начальника головного управління у Хмельницькій області Валентин Білянський. За його словами, агітувати або фотографувати бюлетні виборцям заборонено. Під час голосування не можна порушувати громадський порядок безпосередньо на виборчих дільницях. Крім цього, не можна будь-яким чином агітувати за того чи іншого кандидата. Особливо з виборцям необхідно звернути увагу, тому що дуже часто ми беремо якийсь пакет і не звертаємо на увагу на те, що на ньому зображено. А це може бути якийсь один з рекламних пакетів одного того чи іншого кандидата, і стосовно громадянина може бути на рівному місці складено адміністративний протокол. Те саме стосується і різного роду рекламної продукції, і кепок, ручок, і так далі, і так далі. Тобто, якщо будь-який елемент одягу може навіть агітувати за того чи іншого кандидата, то, відповідно, може бути складений адміністративний протокол. Крім цього, звичайно, вже не один раз говорили щодо фіксації свого вибору чи результату свого голосування на будь-який телефон. Одна справа, коли це йде фіксація для себе на пам'ять, а зовсім інша, коли це потім висвітлюється в мережах, це вже також є одним з елементів агітації безпосередньо у день виборів. Валентин Білянський закликає у разі виникнення правопорушень звертатись до Національної поліції. Прощання з військовослужбовцем Богданом Бігусом відбулося сьогодні на Хмельницькому майдані Незалежності. Чоловік служив у 8-му окремому полку спеціального призначення. Боєць загинув у зоні проведення операції Об'єднаних сил 18 липня. Нагадаю, позавчора, 19 липня, у зоні проведення ООС загинув ще один військовослужбовець з Хмельниччини – Роман Жерелейко. Солдат зазнав кульового поранення від рук снайпера під час інженерного обладнання позиції. Про це нам повідомила хмельницька волонтерка Тетяна Баско. 31-річний солдат Роман Жерелейко родом з Волочиська. У нього залишилися матір, батько та син 2012 року народження. «21 липня – вибори до Верховної Ради України. Наша інформаційна служба готує спецвипуски новин на телеканалі UA Поділля. Наступний випуск новин дивіться о 17:00 та 19:00 на українському радіо UA Поділля о 17:10. О 19:20 – спецефір ток-шоу «Тема дня». Протягом дня дивіться останню інформацію про перебіг виборів на Хмельниччині у нашому ефірі, наживо, прямі включення та оперативна інформація». Наразі це всі новини. Дивіться більше також на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Побачимось.